вечір. Журналісти столичних новин про важливі події п'ятниці у студії Лілія Гулей. Дивіться у програмі. Швидка допомога з Канади. Українцям передали десяток медичних автомобілів. Шеститисячна армія комунальників майже здолала снігову стихію. Як розчищають столицю? Добродійний та видовищний флешмоб. Естафету з віджимань підхопив секретар РНБО та чиновники КМДА. Втрати на передовій. Загинули двоє українських бійців внаслідок мінометних обстрілів у Новотошківському та Широкиному. Загалом минулої доби окупаційні війська відкривали вогонь 63 рази. Більшість обстрілів з важкої артилерії. Особливо загострилася ситуація на Маріупольському напрямку. Туди противник підтягнув артилерію і танки. Важке озброєння на повну потужність застосовують і на Донецькому напрямку. Понад 80 мін випустили по Авдіївській промзоні. І різко погіршилася ситуація на Луганському напрямку. Там передову обстрілюють градами. По Новозванівці випустили 20 снарядів з реактивних систем залпового вогню. Гатили також 120-міліметровою артилерією. Подробиці зі штабу АТО. Отже, протягом останніх днів обстановка на Луганському напрямку стрімко загострюється. Перш за все, мова йде про Попаснянський та частково Новоайдарські райони. Причому географія бойових дій там значно розширилася. Противник вчора масово обстрілював українські позиції на 40-кілометровій ділянці фронту Кримське-Новозванівка. Кількість випущених мінометних снарядів перевищила позначку 160. Також окупанти застосовували ствольну артилерію, зокрема самохідні артилерійські установки «Гвоздика». 10 автомобілів швидкої допомоги отримали українські медики від Канади. Машини обладнані за останнім словом техніки і повністю пристосовані до українських умов. Подарунок канадці зробили з нагоди 25-річчя дипломатичних відносин країн. Три швидких поїдуть на Луганщину. Решта машин надаватимуть допомогу у Тернополі, Чернівцях та на Харківщині. Автомобілі не нові, але у відмінному стані. У Міністерстві охорони здоров'я упевнені, ці спецавто допоможуть врятувати не одне життя. Добродійний і водночас видовищний флешмоб з віджимань не сходить з телеекранів України. Щодень кількість його учасників зростає. І за цим процесом із захопленням спостерігають українці. Ми вже показували, як естафету перейняв мер Києва. Сьогодні ж до флешмобу приєдналися заступники КМДА. А слідом за начальником Генштабу Збройних сил продемонстрував свою фізичну форму і секретар РНБО. По 22 віджимання, 22 дні поспіль. Ось умови челенджу. І в соціальних мережах щодня з'являються нові відео тих, хто прийняв цей виклик. Тут і політики, і чиновники, військові, менеджери, байкери і багато інших. Сьогодні виклик отримав перший заступник голови КМДА. Зайшов по справах до Геннадія Плісу. Я йому запропонував, чи він підтримає, він підтримав відразу. Геннадій Пліс не просто підтримав, він віджався 66 разів, аби передати естафету одразу трьом своїм колегам. Віджався 66 разів спеціально для Іліса Гайдака, 22 рази, для Віктора Брагинського, директора метрополітену, 22 рази. І 22 рази для Михайла Хорошевського, директора КП «Кевекспертизи». Віджимався сьогодні і голова РНБО Олександр Турчинов. 23, 24. На всякий випадок запасу. Суть флешмобу – підтримати ветеранів війни, яким складно пристосовуватися до мирного життя. Українці хочуть показати військовим і ветеранам АТО, що цінують їх подвиги. Хтось із них втратив роботу, хтось взагалі, можливо, втратив сенс того, про що ті цілі, які вони мали до війни, от трохи змінюється їх мировоззрення. Я сподіваюся, що все це ми маємо їх підтримувати. Ми хотіли б і серцем, і душою бути разом з нашими хлопцями. Є така проблема, і вона може з часом стати більше, коли нарешті почнуть уже вертатися зі сходу всі, хто там зараз обороняє країну. Ну, пам'ятаємо про хлопців, і коли вони там, і коли вони повертаються. Наталія Білогурова, Дмитро Кокатов, телеканал «Київ». Столиця працює над створенням єдиної системи безпеки. Наступним кроком після відкриття центру обробки даних, де зберігається інформація з кількох тисяч камер спостереження, стане підключення до серверів усіх служб Києва. Це виглядатиме як прокладання кабелів, за допомогою яких запрацюють багато корисних проєктів, що значно спростять життя містян. Запровадження системи дасть можливість забезпечити роботу загальноміської системи
відеонагляду. Система дасть вам можливість в будь-який момент отримати всю інформацію, що стосується допаркування. Також транспортна структура, єдиний проїзний квиток. Єдина система оповіщення в разі надзвичайних ситуацій вкрай важлива для безпеки нашої столиці. Ми будуємо міську інфраструктуру передачі даних. Тобто ми, по суті, кладемо оптоволоконний кабель для того, щоб забезпечити швидку передачу даних. Є сервіси такі для киян, як відеоспостереження. А зараз ми будемо будувати електронні парковки, електронний квиток, розумні зупинки. Ми зараз вже підготували інвестконкурс, будемо виносити на інвесткомісію Wi-Fi у центральній частині міста. Столичні комунальники до обіду практично подужали снігову стихію. Опади, прогнозовані синоптиками на сьогоднішній ранок, накрили Київ дещо раніше, але це не застало зненацька майже 6-тисячну комунальну армію. Як злагоджено розчищали вулиці, бачила Наталка Біловол. Дружні гуркіт лопат чути неподалік Севастопольської площі і по обіді. Снігу, який почав сипати у столиці на світанку, не дають шансу нападати на тротуари. Розчищаємо підземні переходи, навколо переходів, тротуари, де не проїжджає техніка, і зупинки. Ми вже зробили десь відсотків 70-80 є. Поруч з руками працює і техніка. Ще від ранку на столичних артеріях тільки автодорівських понад 270 машин, ще 47 бригад ручного чищення. Загалом по місту це більше 5000 одиниць спецтехніки та понад 6000 людей. Така комунальна армія з'явилась на дорогах завчасно. Прогноз завчасний, він показував, що сніг розпочнеться о 7-8 ранку. Але сніг розпочався о 3-й. Наші працівники і техніка відповідно були готові. В 2:30 почали виходити на відповідні позиції дислокації. Тож до обіду дорожньо-вулична мережа міста фактично чиста від снігу, але не там, де роботі комунальників заважають автівки, залишені обабіч доріг і припарковані на тротуарах. Іде трактор по тротуару, йому треба з'їжджати, тому що стоять машини, об'їжджати, і, виходить, остаються місця, де треба вручну все дочищати. Так же і стосується і вулиць. Машини паркуються вздовж, і ми до кінця не можемо вулиці очистити. Понад 5000 тонн снігу довелося сьогодні вивезти комунальникам на спеціальні майданчики, на які, до речі, цьогоріч відвезли ще рекордну кількість снігу. Більше 100 тисяч тонн ми вивезли з міста на місця складування снігу. Якщо у порівнянні з минулим роком, то це було всього тільки 36 тисяч вже станом на березень, а ми маємо на сьогоднішній день січень. Утім, в Київавтодорі заспокоюють, місця для снігу на майданчиках ще є, але зважаючи на щедрі опадами зими, міркують над будівництвом снігоплавильного пункту. Це пасивне таяння снігу за рахунок використання теплої енергії каналізаційних колекторів, які мають температуру робочу 16-18 градусів. Відповідно, цією сумішю орошується сніг. Випробувати в дії новий спосіб боротьби зі снігом в місті сподівається вже наступного року. Наталія Білопол, Андрій Гегеля, телеканал Київ. День пам'яті жертв Голокосту відзначають сьогодні у світі. У Києві планують створити меморіальний центр жертвам Голокосту у Бабиному Яру. Про це повідомив столичний голова. За словами Віталія Кличка, такі музеї пам'яті є у багатьох містах світу – у Відні, Берліні, Варшаві, Нью-Йорку, Єрусалимі. Київська влада наприкінці вересня торік підписала декларацію про наміри створити меморіальний центр. До втілення цього задуму долучаться відомі українські та міжнародні благодійники, історики, освітяни та громадські діячі. Такі події цього часу. Зараз дізнаємося, що у центрі уваги програми з одноіменною назвою. Тетяна Кругова щодня знайомить киян з проектами бюджету участі. Таню, привіт, тобі слово. Вітаю тебе, Ліля. Отож, нагадую, дійсно, цілий тиждень ми говоримо про проекти бюджету участі різних районів столиці. І сьогодні ми нарешті виходимо на фінішну пряму. У нашій студії будуть представники двох районів – це Солом'янка та Шевченківський район. Долучайтеся, якщо маєте свої запитання, 223-09-71. Ми починаємо за кілька хвилин, а з тобою, Ліля, я не прощаюся. О 18-й під час анонсу побачимось. Дякую. Надзвичайно корисний цикл програм у центрі уваги щодо проєктів містян, які мають зробити місто кращим за рахунок бюджету участі. Приєднуйтесь до прямого ефіру вже за кілька хвилин. Зараз же шанувальників спорту запрошую до екранів Роман Цегай. А СТН в ефірі дивіться о 19-й. Ми вітання усім, хто слідкує за новинами спорту.
Українка Юлія Джима відтепер є чотириразовою чемпіонкою Європи з біатлону. Нагадаємо, раніше вона перемагала на першостях континенту в естафетних гонках. А цього разу в Польщі Джима виборола першу індивідуальну нагороду найвищого ґатунку. У Запоріжжі стартував командний чемпіонат України з легкої атлетики. Один з етапів відбору на чемпіонат Європи у приміщенні, який у березні прийматиме Белград. Після напруженого олімпійського року низка вітчизняних та світових зірок пропускають нинішній зимовий сезон. Отож, зараз шанс проявити себе молодим атлетам. 17-річна багатоборка з Броварів Аліна Шух – світова рекордсменка у своїй віковій групі. У Запоріжжі бореться за право вперше в житті виступити на дорослій континентальній першості. Для цього їй потрібно показати результат на рівні топ-8 європейського рейтингу. Та й чимало інших, як досвідчених, так і молодих легкоатлетів на разі в погоні за нормативами на чемпіонат Європи. Отож, в найближчі два дні в манежі буде спекотно. У нас сейчас подрастает целая плеяда молодых атлетов, которые завоевывают призовые места и чемпионы на юношеских, юниорских, молодежных чемпионатах мира и Европы. У нас что самое главное? В 2020 году это Токио Олимпийские игры. Чтобы там успешно выступить, вот, в общем-то, у нас на этих спортсменов мы и будем опираться. ФК «Тернопіль» став першим фіналістом меморіалу Олега Макарова. У півфіналі аутсайдер першої ліги України зустрівся з футболістами «Сталі» з Кам'янського віком до 21 року. Гра розпочалася на зустрічних курсах. Суперники по черзі навантажували воротарів. Але доля посміхнулася відзначитися першими «Тернополю». Це сталося наприкінці першого тайму, коли Вонс у метушні проштовхнув м'яча у ворота. Відігратися дніпровцям завадив свисток на перерву. Щойно гра відновилася, як Тернопіль вже подвоїв перевагу. Втім, віддамо належне команді з Кам'янського. Сталь не здалася і з пенальті спочатку скоротила відставання, а під завісу гри відігралася. Щоправда, це юним дніпровцям не допомогло. За лічені хвилини до кінця захисник Адріан Бабич влучно пробив зі штрафного і вивів Тернопіль до фінала Кубка Макарова, де команда Василя Матвійківа зійдеться з ковалівським колосом. Перша ліга є перша ліга, клас команди трошки вищий. І індивідуально кілька гравців, які в нас були значно сильніше по класу, тому вони вели гру, це дало нам перевагу. У нас таких останні 10 матчів. Ми так останні 10 матчів виповзаємо. Програємо, забуваємо на останні. Це характер. Ну що ж, на цьому все. Будьте здорові.